Політика є знову на телеканалі «Рада». Панове, вітаю всіх вас у нашому ефірі і дякую за вашу увагу. І перед тим, як розпочати нашу розмову, хочу нагадати вам, що нас можна бачити не лише, як ви звикли, по телебаченню, а вже й у мережі інтернет. Долучайтеся до наших офіційних сторінок на Ютубі та Фейсбуці, ми будемо раді кожному з вас. Ну, а тепер я представляю вам нашого гостя, це народний депутат України Павло Бакунець. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю вас. Ну, вітаю вас з початком осінньої роботи у Верховній Раді. Вже триває сесійний тиждень, на якому один з днів присвячений повністю соціальному блоку. От розкажіть, будь ласка, що розглядали, що такого важливого, що виділили цілий пленарний день? Так, напевно, незважаючи на те, що в суспільстві багато обговорюють якісь знані законопроекти про деолігархізацію чи про зміни до податкового кодексу, незважаючи на те, що сьогоднішній день був знаменним тим, що ми розглядали бюджет, як і цього року, так і наступного, все ж таки найбільша кількість законопроєктів були дійсно соціальними. Соціальна сфера безпосередньо пов'язана з бюджетом. До речі, так. Ви представляєте цей комітет бюджетний. Вже розпочався старт бюджетного процесу. Кабмін передав проєкт закону, так? До вас. Ви вже його розглянули у комітеті, тепер розглядаєте у Верховній Раді. Як вам проєкт головного кошторису України? Якісь були такі цифри, які вразили вас? Знаєте, проєкт бюджету, чи то маленької громади, чи то цілої країни, ніколи не буде ідеальним. До нього завжди є низка зауважень. І, зокрема, і в мене, як представника екологічного комітету, вихідця з органів місцевого самоврядування, також є, попри те, що бюджет поданий в цьому році вчасно, як і в минулому, про те, що скорочено є дефіцит бюджету порівняно з минулим роком, тобто попрацювали над дохідною, над видатковою частиною, і це добре. Попри те, що велика увага в бюджеті є зосереджена в видатковій частині обороні, соціальній сфері, закон якої ми сьогодні голосували багато в першому читанні, все ж таки є і ряд зауважень. Яких? Насамперед, коли ти дивишся на дохідну і видаткову частину бюджету і розумієш, що між ними ще є дефіцит в 3,5%, хотілося б збільшувати цю дохідну частину. Так? І не за рахунок посилення фіскалізації для наших підприємців, для ФОПів, а за рахунок детінізації економіки. Тобто однозначно, що люди, які платять податки, вони і так їх платитимуть, і їм піднімати їх точно є нераціонально і невигідно. Потрібно, збільшувати процес і працю над детінізацією, щоб більше бізнесу виходило з тіні, на чисто працювали і платили податки. Таким чином буде більше наповнення бюджету. Що ж до використання цих бюджетних коштів, значить, три таких перших, напевно, зауваження щодо людей. Це субсидії. Ми вже в цьому році бачимо, що нам не вистачає коштів на субсидії. А в наступному році, в проєкті бюджету, який ми сьогодні слухали, є ще менша кількість, ніж в тому році, коштів на субсидії. Так, якщо достеменно, то зменшили на 20%, майже на 9 мільярдів гривень. Це абсолютно нереально. Це однозначно потрібно доопрацьовувати і збільшувати ті кошти. Тим паче, що енергоносії всі – газ, світло, від світла, відповідно, водопостачання, опалення – буде зростати. Зараз в умовах цієї газової кризи, яка створилася це на нереально. Газовому ринку. Мінімальний прожитковий рівень – 2 тисячі гривень. Він за нього навіть не здатен купити їжі на цілий місяць для сім'ї. А багато є сімей, що живуть завдяки тим державним виплатам. А як оплачувати ці високі енергоносії без субсидій? Це абсолютно нереально. Тому кошти для людей, для субсидій потрібно буде збільшувати. Ну, ви будете подавати відповідні правки? Тому що, розумієте, розводять руками і кажуть, що так не можна жити, то багато хто робить, і звичайні українці тим більше. Я думаю, що буде величезний ряд поправок щодо цього проєкту. І вони подаються до жовтня місяця. Ми маємо на це ще цілий час до кінця місяця. І буде подано багато таких поправок. От, пане Павло, але згадували про податкові зміни, 5600 законопроект. Так. В нас наразі бюджетний процес, так, розпочався. Так. І тут вже зміни до податкового
А чому? Тому що в цьому проєкті бюджету, в дохідній частині, вже є враховано майже 30 мільярдів. Це податки, власне, від ще не прийнятого законопроекту 5600. А ми не знаємо, які правки будуть в залі прийняті, які ні. І зазвичай часто буває, планують одне, а виходить інше. Тому це теж дуже ризиковані такі зарахування. Також щодо чистого прибутку НБУ, там закладено 20 мільярдів, а НБУ говорить, що ми прогнозуємо вдвічі меншу цифру. Побачимо, як це буде. Тобто, я думаю, що роботи над бюджетом наступного року є ще багато, і до нього парламентарям теж потрібно якось поставити скрупульозно, уважно. Ще хочу зазначити, оскільки слово є це децентралізація, яке всі знають. Так? Це не просто слово, пане Павло. Це цілий процес. А де він є в нашому проєкті бюджету? Ну, насамперед, новоствореним громадам дивіться, для громад не передбачено багато коштів. Державний фонд регіонального розвитку понад 11 мільярдів. Окей, Державний фонд регіонального розвитку є на капітальне будівництво, реконструкцію або ремонти. Субвенція на розроблення планів просторового розвитку громад. Це теж бюджет розвитку. Тобто це додаткові кошти для бюджетів розвитку. А де ж бюджет розвитку наших громад? Якщо громада щось заробляє, вона повинна буде його витратити на доплату зарплати вчителям, тому що знову не враховано повністю освітньої субвенції. У нас вже в цьому році є проблема, тому що держава повинна забезпечити зарплатою вчителів, а зараз це перекидається на органи місцевого самоврядування. Або закривайте школи, або дофінансовуйте освітня субвенція бюджету. Пропонується урядом 108 мільярдів. 108, а потреба є ще 6 мільярдів. Тобто міністерство кричить і просить, і ми будемо подавати відповідні правки, додайте ще 6 мільярдів. Тому що збільшується кількість учнів у нас в школах. Це добре, бо був зріст, демографічна ситуація була добра до війни, і стає більша кількість учнів, і потрібно знову буде більше коштів на заробітну плату вчителям. І на дистанційне навчання потрібно буде коштів. І цього нема закладено. І все це впаде на місцеві громади. Ще що найгірше, піднімається ціна на газ. В 2,5, майже в 3 рази. І тепер, щоб теплокомуненерго заплатило за газ і опалило квартири в громадах, потрібно платити втричі більше теплокомуненерго. Що залишається робити? Або міським радам приймати рішення про збільшення втричі платіжок, що впаде на кишені наших мешканців. І це нереально, я думаю, для людей. Тому вони будуть знову своїх місцевих бюджетів покривати. А потрібно в бюджеті передбачити субвенцію органам місцевого самоврядування на покриття цієї різниці в газі. Інакше люди не будуть мати можливості самі за це платити. Або комунальні підприємства полізуть в ще більші багатомільярдні борги, що є абсолютно неприпустимо, ненормально. Ну, пане Павле, я бачу, як ви експресивно та емоційно реагуєте на соціальну складову, а наші колеги запитали у звичайних українців, як вони ставляться до тих зарплат та пенсій, які наразі виплачуються в нашій державі? Ось що вони відповіли. Ну, перш за все, це, звичайно, ковід. Друге, це субсидії, скажімо, ветеранам, пенсіонерам там і так далі. Дороги – це хороше діло, але то вже друга черга. На освіту, на здоров'я, на освіту. І все. Ну, дуже в складному стані соціальна сфера. В першу чергу, для цього, я думаю, державний бюджет і існує, щоб на це звернути увагу. Я не знаю, чи вийде це, бо діри величезні, але б хотілося, щоб на це звернули увагу. Перше, друге. Такі справи, як розвиток економіки, це не справи державного бюджету, але якийсь повштовх з боку бюджету має бути. Має бути започаткування певних програм, які вже почали створюватись. Я, наприклад, знаю, що є така програма, вона прийнята цього року, розвитку авіабудування. Гроші якісь пішли, їх має бути більше, і програм таких має бути більше. Це дуже-дуже важливо, бо промисловість в Україні має існувати. А скажіть, будь ласка, чи саме, чому для найема гроші є, для Лещенка є, в наглядову раду Укрзалізниці є, а мені на пенсію немає. Чому?
Бачите, пане Павле, не тільки у вас виникає запитання, у людей, де гроші, де їх взяти, де їх заробити. Так, і бачите, люди зачіпають майже завжди ті самі сфери, всі соціальні. Найгірше дійсно людей обурює те, це що їхнє життя, це наше деяких життя. Осіб в нашій державі є мільйонні заробітні плати, а великим сферам, медицині, педагогам, пенсіонерам абсолютно не вистачає на проживання. В цьому бюджеті слід зазначити, є передбачено збільшення заробітної плати медикам. Одначе є зруйновані тарифні сітки. І як це буде відбуватися, значить, треба буде, напевно, гарантувати видатки на медичні державні гарантії, заключати пакети більше, щоб на лікарні приходили лікарі. Пане Павле, до речі, а як на вашому окрузі з виплатою зарплат медикам? Тому що є такі регіони, де не виплачують по декілька місяців вже заробітні плати. В нас, в моєму регіоні є... Нагадайте, який округ ви представляєте? Я представляю Жовківщину, Яворівщину, на Львівщині. Це прикордоння. В нас, напевно, кожен лікар заслуговує окремої подяки, особливо в часі ковіду. Однак хочеться відмітити таку базову лікарню, прикладову для цілої області, Новояворівську. І там люди багато працювали і працюють і в боротьбі з ковідом. Як говорить її головний лікар, альтернативи щепленню немає. Звичайно, що кожен зараз повинен робити вакцинацію для того, аби перервати цей ланцюжок хвороби і зменшити можливість зараження, особливо старших людей чи дітей. Але я хотів би сказати, що оскільки вони підписали пакети з НСЗУ, їм було нормальне фінансування і люди отримували заробітну плату медики. Але бракує матеріально-технічної бази. Так? Не вистачає коштів там, на ремонт рентген-апаратів, на збільшення кількість, можливо, кисневих станцій. Хоча їх є багато, але, звичайно, буде добре, коли буде більше кисневих точок для того, якщо, не дай Бог, зросте кількість хворих на ковід, щоб вони мали де їх лікувати. Пане Павле, а ваша думка стосовно законопроєктів 5600 та законопроєкту про так звану деолігархізацію і застосування до цих проєктів закону скорочену процедуру розгляду? Думки у Верховній Раді розділилися. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Є пропозиції щодо окремих законопроєктів, на яких ви, наприклад, наполягаєте, це 5600, 5599. Дійсно, ви це можете робити, але ще раз вам нагадую статтю регламенту 117, яка говорить про наступне, що ви причому про це зазначили і в своєму листі, коли надсилали на мене від пана Давіда Рахамі, що законопроекти підготовлені до другого читання або повторного другого читання, висновок головного комітету та інші супровідні документи до нього надаються народними депутатами не пізніше, як за 10 днів до дня розгляду цього законопроекту на пленарному засіданні. Ми достатньо часто відходили від цієї практики, тому якщо всі інші фракції, ви з ними проведете перемовини, не будуть виступати проти, я не заперечую. Друга проблема, яка є, є один законопроект, 1257 правок, другий законопроект, майже 12 тисяч правок, в апараті зараз їх ретельно опрацьовують, але я далеко не впевнений, що на цьому тижні вони будуть готові. Тим не менш, не поставити вашу пропозицію на голосування я не можу. Ну, пане Павле, більше 11 тисяч поправок у обох законопроєктів. Якщо розглядати їх, то до Нового року будемо це все робити. Ну, як ми і чули, після засідання Погоджувальної ради в понеділок, коли фракції проголосували включити їх до порядку денного цього тижня, напевно, відбудеться спершу розгляд про законопроекту про деолігархізацію. Є такий запит суспільства, щоб зменшити вплив певних людей, які мають великі бізнесові монополії на медіа, а відповідно і на суспільну думку, і на політичне життя. Тобто як ви ставитесь до цієї партії ініціативи? Я вважаю, що це є такий запит суспільства і таке потрібно підтримувати. До нього є понад 1000 правок. Думаю, що ми мали багато законопроєктів в другому читанні, до яких було по 1000 правок, їх пройдеться. А от щодо законопроєкту 5600, до якого є багато тисяч правок, йде розмова про те, щоб голосувати його постатейно, тобто цілими статтями. Є така можливість регламенту, де можна голосувати реченнями або статтями. Чи так відбудеться, я не знаю. Це
скорочує процедуру розгляду? Однозначно, це скоротить процедуру розгляду його в другому читанні приблизно до декількох пленарних днів. Тобто, деякі ваші колеги, пане Павле, називають законопроект 5600 антиолігархічним. Тобто той, який спрямований також на, вже як прийнято казати сьогодні, боротьбу з олігархами. Чи погоджуєтесь ви з думкою? І чому так, якщо там 130 сторінок, більше навіть, чим 130 сторінок цього тексту законопроекту, і лише 5 стосується тих самих олігархів? Ми ще з вами не знаємо, хто такі олігархи, допоки але ми вже з ними не надамо можливість РНБО визначати їх і вносити в певні списки. Щодо самого законопроекту 5600, який є гостро дискусійним в суспільстві, тому що зміна податків або їх збільшення для великого бізнесу завжди однозначно гостро сприймається великим бізнесом. І насамперед його потрібно приймати для того, аби збільшити кількість і внормувати деякі види податків, як там, не буду називати, в яких сферах. Коли він буде прийнятий, з нормами такими, щодо великого бізнесу говорю, як в першому читанні, то однозначно скріпітимуть двері в багатьох, напевно, великих кабінетах, адже великим підприємствам потрібно буде більше платити до державного бюджету. А відповідно буде можливість забезпечувати пенсіями наших пенсіонерів або зарплатами наших вчителів, чи медиків, чи іншої державної сфери. А якщо до представників малого, середнього бізнесу? Дрібних підприємців. Я вірю, що звичайних людей. Я вже скільки разів сьогодні сказала. Я вірю, що ми перестанемо заглядати в гаманець до дрібного підприємця, до ФОПа. Вони і так працюють, і так зареєстровані, і так платять основні види податків. Вважаю, що це вже за це їм потрібно сказати дякую, а не вимагати від них більшого. Тому правками до другого читання я вважаю, що в залі буде змінено підхід до сприйняття найдрібнішого підприємця, на якому зачасто базується багато і громад, та й ціла наша країна. Бо вони і себе забезпечують, свої сім'ї, ще й дають робочі місця іншим. А щодо органів місцевого самоврядування, там пропонується норма про виключення акцизу з тютюну і з алкоголю з місцевих бюджетів на державний бюджет. Тому що зараз так, наразі ж акциз залишається на місцях. Акциз з пального, так як було в попередніх роках, залишається. Це частка акцизу 13,44. Акциз з тютюну і з алкоголю зараз останніми роками йде прямо в місцевий бюджет. Від тих підприємців чи магазинів, які є на території тої чи іншої громади. Однак зачасто є так, і прикладом цьому є багато-багато громад, де не всі підприємці через чек пускають весь алкоголь і весь тютюн. Тому є пропозиція, щоб виробники алкоголю і тютюну сплачували акцизний податок в державний бюджет, а він за формулою буде його перераховувати місцевим бюджетом. Від того вони можуть лише виграти. Пане Павле, а де гарантія, що ця формула буде чесна і на користь громадам? Вона і всі є, кошти її підтримує буде асоціація місцевого самоврядування. Я думаю, що можливо навіть воно і збільшить частку надходження. Побачимо. Тобто наразі ви кажете про те, що акциз з тютюну та алкоголю, який надходить до місцевих бюджетів, він застосований з махінаціями. Від останніх точок продажу надходить до місцевих бюджетів. Місцеві і зачасто бюджети недоброчесно ним розпоряджаються. Ні. Це кажете, а про що? Дуже часто в магазинах так не видають чеків на тютюн і на алкоголь. По селах особливо. Дрібні такі ятки, де продають тютюн, алкоголь. Звичайно, що мережеві магазини і АЗС видають. Ага, немає видають касових апаратів. І є касовий апарат, але не на все видають чеки. Угу. Тому часто воно багато йде в тіні. І якщо вони там отримують 1 мільйон громада, то добре. Але потрібно, щоб голова ходив до кожного підприємця, контролював, пильнував. А пропонується, щоб виробник тютюну і алкоголю сплачував до державного бюджету, а державний бюджет розщеплюватиме між громадами. Угу. І ви сподіваєтесь, що тоді все-таки буде. А як щодо акцизу на пальне? Акциз на пальне залишається, частка 13,44 за громадами. Зрозуміло. Пане Павле, яка ситуація у вас із місцевим самоврядуванням у розрізі реформи?
реформи. Очікування великі, а реальність маленька. От, розкажіть, громадам подекуди бракує коштів закрити всі питання загального фонду, а не те, щоб робити спеціальний фонд і якісь видатки. Тому, звичайно, що держава придумує, уряд придумує, власне, оці програми, там, спроможна школа, фонд регіонального розвитку, за які будуть будуватися якісь інфраструктурні проекти, на які більшість новостворених громад своїх коштів, на жаль, немає. Іноді навіть на дофінансування немає, навіть по нушу є приклади, знаю, де недостатньо коштів. Тому вважаю і багато говорю вже в кулуарах про те, що, напевно, відбудеться ще один етап децентралізації, перерозгляду утворення деяких громад. Це ви говорите про законопроект від Кабінету міністрів стосовно змінення навіть меж адміністративно-територіального устрою? Так, сьогодні ще зашвидко про це говорити, тому що лише почали працювати органи місцевого самоврядування, але пройде кілька років і багато з них зрозуміють, що потрібно робити зміни. Ну от на прикладі своєї громади, свого округу, як ви бачите, чи необхідно змінювати межі? Яворівська громада утворена з 80 населених пунктів і маленького містечка Яворів. Всі кошти, які генеруються з податків з міста Яворова і двох більших СМТ, розділяються між всіма іншими. Це ненормально, їх абсолютно не вистачає, навіть на зарплату вчителям, не говорячи вже про розвиток і будівництво. Почули вас. Дякуємо вам дуже. Павло Бакунець, народний депутат України, був з нами в нашому ефірі. Друзі, дякую за вашу увагу. Долучайтеся на наші офіційні сторінки на Ютубі та Фейсбуці. Ми раді кожному з вас. Ми намагаємося тримати руку на пульсі політичного життя країни. Дякуємо за вашу увагу. Бачимось.